На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські сили продовжують обороняти свої позиції в Кринках. За останню добу підтверджених змін на лінії фронту не було зафіксовано. За словами начальниці об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, Росія може зупинити штурм лівобережжя Херсонщини через погану погоду. Вона зазначила, що наразі ворог робить більший акцент на атаки з повітря, адже минулі штурми Херсонщини не дозволили досягти бажаного результату. Раніше армія РФ активізувала свої спроби наступів, однак останні два дні спостерігається спад в штурмах окупантів. Разом з тим, навіть у своїх повітряних атаках Росія змушена діяти обережно, пам'ятаючи про болісний досвід своїх літаків. За даними військового оглядача Костянтина Машевця, командування противника, ймовірно, спробує найближчим часом задіяти в атаках в районі українського плацдарму підрозділи 17-го танкового полку. Принаймні, саме його підрозділи фіксуються в районі села Новомаячка та північно-західній Шинеї. А поки естафеток у плацдарму від десантників 328-го та 337-го десантно-штурмових полків прийняли підрозділи іншого полку, цієї ж 70-ї мотострілецької дивізії. 26-й мотострілецький полк, який позавчора здійснив декілька спроб відтіснити наші передові підрозділи з Кринок у пойму річки Дніпро, однак безрезультатно. За словами Машовця, 2-й мотострілецький батальйон, який задіяний у бойових діях в районі Кринок, поніс суттєві втрати у особовому складі внаслідок вогню української артилерії. Загалом у своїх розвідзведеннях противник відзначає дві особливості в діях українських військ. Вдало використання мобільних та активно маневруючих розрахунків ПТРК, а також очевидно наявність прямого каналу зв'язку між українськими передовими підрозділами та розрахунками артилерії, а також пунктами управління підрозділів БПЛА на правому березі річки. У цьому сенсі противник констатує, що по суті між моментом виявлення цілі та нанесенням по ній вогневого ураження проходять лічені хвилини, якщо не пара десятків секунд в окремих випадках. Варто визнати, що на лівобережжі Херсонщини поки без істотних змін. Українська морська піхота отримує плацдарми та нав'язує свою ініціативу. Окупанти зазнають великих втрат і скаржаться на FPV-дрони, завдяки яким зростає цвинтар російської військової техніки. Українські пабліки постійно викладають результати роботи операторів БПЛА. Лише у районі села Кринки знищено понад 100 танків, БТРів та іншої техніки, а в Олешках безпілотники нещодавно вразили командно-спостережний пункт ворога. Експерт Владислав Селезньов називає Теплинського очі єдиним адекватним російським генералом, але і він за наявності танків, БТРів, авіації та артилерії нічого не може вдіяти з нашою піхотою. На думку експерта, можливо, Теплинський створює штурмові загони з офіцерів-відказників. Наскільки це буде ефективно, подивимось. У будь-якому випадку мотивація українських морпіхів вражає. У росіян 74-тисячне угруповання на лівому березі Дніпра, у нас кілька рот морської піхоти та підрозділів ТРО. Сили незрівняні, проте вже два місяці ворог зазнає втрат і не може досягти результатів. Причому наші бійці діють у максимально несприятливих умовах, не маючи підтримки у вигляді надійної переправи. І допоки її не наведуть, казати про те, що морпіхи остаточно закріпилися на плацдармах заран. З інженерної точки зору це складне завдання, оскільки ширина Дніпра сягає тисячі метрів. І щоб забезпечити переправу від ворожої артилерії, треба просунутися вглиб до 25 кілометрів. А щоб просунутися, треба важке озброєння, яке неможливо перекинути без переправи. Зазначу, що відсунути росіян на 25 кілометрів означає перенести лінію фронту до населених пунктів Нова Маячка, Щасливе, Ювілейне та Подоколинівка, розташованих на третині дороги до окупованого Криму. За словами українських військових, що працюють на цьому напрямку, ЗСУ змогли відкинути окупантів на лівому березі Дніпра на 3-8 кілометрів. Для цього було встановлено певне сполучення, яке дозволило українським військам транспортувати необхідне обладнання на той берег. В цьому важливу роль відіграють безпілотники. Разом з тим, їхня робота є небезпечною, бо окупанти так само застосовують дрони-камікадзе, в тому числі ракети, РСЗВ, міномети та танки. І от, зокрема, на лівобережжі Херсонщини, в районі села Нова Тарасівка, військові зі 103-ї окремої бригади ТРО знищили чергову російську БМП. Результати своєї роботи військові виклали у телеграм-каналі. На оприлюдненому ролику можна побачити, як бійці за допомогою FPV-дрона ефектно знищили в ціль. Втім, на цьому все не закінчилось, адже після того, як вибухнула БМП, для евакуації росіян приїхав Урал. На вантажівці навіть був антидронщик з реб-рушницею, який мав їх прикривати від FPV. Однак це ворогу не допомогло, і БПЛА влучно знищив ворога. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 8 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було знищено одну ЗРК «Стріла», 10, 12 САО, танк, 3 БТР-80, 6 бронетранспортерів, радіолокаційну станцію, 2 комплекси відеоспостереження «Муром-М» та один ворожий чолот. На Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, наразі позиційні бої тривають в районі Ропотно,
Прокопівки та Вербового. За словами Костянтина Машевця, командування противника явно прагне відновити положення своїх військ на першій позиції свого головного рубежу оборони в районі села Новопрокопівка та на ділянці між ним та Копанями. Але, на думку Машевця, мета у ворога трохи інша. Вони таким чином намагаються примусити наші війська відійти з ділянки між Новопрокопівкою та Вербово. З цією метою командування ворога, очевидно, спланувало та організувало серію атак по двом напрямкам – Копані-Роботини та Новопрокопівка-Роботини, намагаючись примусити передові підрозділи ЗСУ, які до цього вийшли до північної околиці Новопрокопівки, під загрозою обходу з флангу відійти на північ від цих позицій. Так само, як і стосовно підрозділів ЗСУ, які зараз ведуть бойові дії між Новопрокопівкою та Вербовим за першу позицію головного рубежу оборони противника. Головний сенс цих атак явно полягав у прагненні вийти на західну околицю села Роботини. На даний момент очевидно, що командування ворога провадить підсилення своїх передових підрозділів на цьому напрямку і готується до відновлення чергової серії атакуючих штурмових дій в правий фланг нашого угруповання, яке веде бойові дії по рубежу Новопрокопівка-Вербове. В принципі, логіка цих кроків та рішень командування противника цілком зрозуміла. Іншого шляху відновити положення своїх військ по першій позиції свого головного рубежу оборони на цій ділянці між Новопрокопівкою та Вербовим на даний момент у нього немає. Лобову силами побитих частини підрозділів 42-ї мотострілецької дивізії 58-ї загальновійськової армії витіснити українські війська з першої позиції головного рубежу оборони воно не може. Залишається пробувати примусити їх до відходу фланговими діями. Попередня спроба такого роду силами 7-ї десантно-штурмової дивізії атакувати на іншому фланзі північно-західніше Вербового закінчилась безрезультатно. Того ж, українське командування досить вдало перервало цю спробу, організувавши серію атак в напрямку села Новопрокопівка, ще північніше цієї ділянки, що в свою чергу взагалі поставило під сумнів доцільність атак російської десантури в районі Вербового. На думку Машевця, окупанти, очевидно, будуть прагнути відновити положення і надалі атакуючи на різних ділянках та напрямках. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Селоборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій не проводив. Та попри це окупанти все одно обстріляли 10 навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки, де нашими військовими було відбито 3 атаки супротивника. За даними українських осінт-аналітиків, російським військам так і не вдалося закріпитися на околицях Новомихайлівки. Варто додати, що спочатку російського наступу на Авдіївку окупанти почали свій наступ на Новомихайлівку. Тут же вони зазнали величезних втрат. Пізніше Новомихайлівку стали затискати з 3 боків. У село ворогу вдалося зайти з півдня і сходу, але закріпитися росіянам на околицях не вдалося і довелося відступити на колишні позиції. Як написав військовий оглядач Костянтин Машовець, ймовірно, найближчим часом противник веде у бій по напрямку Славне-Новомихайлівка ще один батальйон морської піхоти. Принаймні, батальйон вже пройшов розподіл на штурмові групи і деякий час тому фіксувався на марші з району Володимирівка у район Славного. Зараз бої там тривають на ближніх підступах до Новомихайлівки, але очевидно, що найближчим часом противник з великою долою ймовірності атакує позиції ЗСУ по загальній дирекції Побєда Костянтинівка вздовж дороги Мар'янка-Вугледар, аби зайти у тил та лівий фланг тактичній групі ЗСУ, яка обороняється в районі села Новомихайлівка. Але у загальному сенсі очевидно, що головною метою противника у районі південніше та південно-західніше Донецька є повна ліквідація вугледарського плацдарму ЗСУ. Саме в такому контексті варто розглядати наполегливу активність військ противника в районі Мар'янки, Шевченкового та Павлівки.